Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці політікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, як завжди, буде одна з таких. У нас сьогодні визначний день, насправді, в історії України. День Соборності. І не тільки він, до речі, тому що я б сказав, що те, що відбулося 22 січня 2014 року на Євромайдані, а це були перші вбивства, вже фізичні вбивства, Беркутом перших протестувальників. Причому за якоюсь такою дуже цікавою іронією долі, нагадаю, що першими двома офіційними жертвами, я не знаю, чи їх можна українськими силовиками називати. Ну, напевно, можна, бо більшість з них такі, це українці були, звичайно, і вбивали українці. Так от, першими вбитими були вірменин етнічний і білорус. Нагадаю вам, друзі, Нігаян і Жизнєвський. Ну, в той же день, в ту ж ніч, були викрадені Ігор Луценко і Вербицький, який, на жаль, пан Вербицький так і не зміг виповзти з того лісу. Ну, тобто, от саме з тієї ночі, можна сказати, розпочалося вже не просто протистояння на Майдані, а почалося вже, по суті, скажімо так, перехід мирного протесту до революції. Тому, да, 22 січня – це достатньо визначний день в історії країни. І тому про всі ці цікаві речі і важливі якісь такі закономірності сьогодні ми будемо говорити з людиною, яка дуже добре може це все осягнути, тому що він, по-перше, історик за освітою, тому що він політтехнолог, публіцист і людина, яка дійсно може ці закономірності прослідкувати і гарно їх, і ютуб-блогер тим більше. Підписуйтесь на його ютуб-канал одноіменний, який так і називається, Олексій Голубуцький. Добрий день, пане Олексій. Добрий день, дякую тобі. Вітаю вас з 10 тисячами підписників. Дякую, дякую. Гризіть граніт ютуба, так сказати. Да, це виявилось набагато складніше, ніж я думав, чесно кажучи. Але... Чому? Ну, перебувати одному в кадрі, в принципі, важкувато. Ну, як на мене просто. Коли ти сам себе записуєш, коли з тобою є співрозмовник, воно трохи легше, так мовити, сформулювати думку, подумати. Так, ніхто подумати. Не заважає навпаки. Ну, ти розумієш, я працюю дуже часто самоцензура, бо ти розумієш, що вже... Нема такої території, ну, можливо, Телеграм ще залишився, але багато хто його не любить, так, через російське походження, так, ти. Але всіх інших я не можу висловлювати, говорити ті слова, які я хочу казати, ті думки, які я хотів би сказати, бо мене просто банять нещадно і все. Це правда. І тому от вимушений, а самоцензурою займатися, коли ти ще й один, це вищий пілотаж. Це вищий. Це приналежить до руської культури, мені здається, знаєш. Одразу. Такий, знаєш, одразу, от оно. Ні, ну я розумію, тобто, якщо можна було б, це так, щоб тему про інтернет, взагалі інформаційну культуру, якщо б можна було б, я зрозумів, що це не демократично, що це б сегреційне, так мовити, правило, щоб люди, які мають підтверджений якийсь рівень інтелекту, що вони між собою спілкувалися взагалі без обмежень в інтернеті, так? Я розумію, для чого цензура в інтернеті, я розумію, так? Бо дуже багато людей, а це 80 чи 90% людей, які не мають критичного мислення, вони можуть будь-який заклик, будь-яку брехню, фейк і так далі приймати за чисту монету, і це для них стане там керівництвом до дії, там, чи їхнім стає і їхнім свідоглядом дуже часто таких людей знаю, просто які от дивляться хорошого руського, да, який їм далблює багато років про те, що і вони, у них немає іншого, вони нічого іншого не дивляться, вони нічого не читають. І в них реально вони стають такими зомбі, да, до певної міри. Так? А розумна, ну, людина не розумна, а людина, яка все ж таки має критичне мислення, коли вона починає все входити, він ж висловлює якісь думки, так? І за ці думки постійно приходить покарання. І ти починаєш, як людина знову ж таки критичного мислення, ти починаєш себе обмежувати. Я, наприклад, у мене є автор сотень, якщо не тисяч мемів, так? Я тобі щось поясню, в чому проблема. Я просто цей момент зрозумів. Зараз одна, до речі, вибачте за офтоп, друзі, але це важлива тема, і її теж варто проговорити. Просто небезвідомий тобі Ігор розкладає, який у нас trusted партнер компанії Meta. Він пояснює, що найбільша проблема от зараз спілкування з великими соцмережами і те, що вони ніяк не можуть пропрацювати полісі щодо цього, це гумор. Сатира. Тому що, розумієш, одна справа, якщо ти там, не знаю, там фотографію Гітлера лупанув, тобі зразу тебе бахнули, типа пропаганда нацизму, там ти пістолет показав, а значить ти. Ну тобто, понятно, тут хоча б зрозуміло. А гумор як оцінювати?
Да, ні, зрозуміло. От чому проблема. Так я страждаю. Мене останній раз блоканули за мій мем, де зображені Черчилль і Монтгомері. Я чесно, я так не допер до чого, в принципі, так? Вони говорили там приписані слова, які, звичайно, ніхто ніколи не говорив. Звичайно. І це, типу, як фейк. Я чесно кажучи, цього не розумію. Тому що там ну, зрозуміло, що ну, це... Тому що вони вважають, що ти використовуєш фотографії історичних постатей. Так. Вони цього не говорили. Значить, ти фейкамьот. Може, ти трампіст, який зараз скаже, що Черчилль сказав, пойдіть і візьміть штурмом Білий дом. Ну, одним словом, апеляцію я подав. А з мемами, я пам'ятаю, мене, значить, перший мій бан був за те, що я тоді ще був дурний, і я зробив мем з... відомої фотографії Меркель, де вона гола. Ну, це все сразу. Да, але хоча, знову ж таки, я нічого не буду, це політично, ну, там нічого ні порнографічного, нічого. Зображення оголеного тіла. Так. При тому, що я бачу постійно оголене тіло, блін, в інших, так мовити. А це тобі нельзя, тому що ти сильно умний, значить... Ну, от я про це і кажу. Тому я не використовую багато слів, багато речень, порівнянь. Я взагалі намагаюся, наприклад, тему Холокосту і взагалі єврейську тему, взагалі не торкатися, бо там, не знаєш, так само, як гомосексуалів, так? Бо реакцію соціальних мереж, зрозуміти, мається на увазі полісі їхні, так? Що, типу, я не виступаю, звичайно, я антисеміт, але от трактується, якщо там трактується як антисемітське, чи як якась там раса. Друже, це взагалі одна велика окрема тема, фік з ними, давай сьогодні не будемо. Добре, про, давай. Про Фейсбук, бо і Мета, і Інстаграми. Це не тільки Фейсбук. А Маск мене просто взяв, у мене було платне підпит, тобто я платив гроші за Твіттер, мене Маск просто взяв і викинув звідти. От хай іде в с**ку через це. Я от ще раз офіційно заявляю. Ідіть у с**ку, пане Маск. А ми зараз все-таки давай до Дня Соборності свого дозволу. Так бо... це соборність була. Це соборність. Тобто тебе соборно викинули з усіх соцмереж. Да? Ладно, якщо серйозно, то ну, по великому рахунку, скажімо так, свято, типу, якщо порівнювати, типу, що було в 19-му році, то УНР, якби, мало того, там дійшло до того, що з УНР цю злуку відмінило через півроку, якщо хтось забув. Тому тут мова, мені здається, йде не тільки про якісь події тогочасні, це про там єдність української нації і так далі. Тому в мене питання буде таке більш широке для тебе. От після 24 лютого, чи можна говорити, що Україна стала набагато більш гомогенною, особливо враховуючи, скільки людей змушені були реально покинути свої домівки, скільки у нас внутрішньопереміщених осіб, скільки людей рухається по країні, шукає можливості і так далі, тому подібне. Чи стали ми більш гомогенними, такими от як поляки, наприклад? Ну, розумієш, в тому розумінні, яке вкладають, наприклад, росіяни в наші проблеми, так, ну, можливо, але це тому, що ми не контролюємо величезну територію свою власну, на якій проживали не тільки українці. 20% території. Ну, це велика частина території. Ну, п'ята частина. Ну, так. І це дійсно ті області, які, і ті території, які були російськомовними. Там, не всі, не всі. Ну, як сказати, ну, а які саме? Як ну, наприклад, Голопристанський район, який ніфіга не був про ні про російський, ні російськомовний масі своїй і так далі. І в Запорізькій області. Ти, я чесно це кажу, я в Голопристанському районі провів все дитинство так, своє. Власне. Тому ну, це, ну, він був російськомовним. Дуже звичайно, я про інше кажу. Я кажу про те, що це, звичайно, вплинуло, що ми в цьому плані стали більш номенітними, скажімо так. А з іншого боку, це повинно пройти достатньо великий, розумієш, коли російськомовний, чи росіянин етнічний, чи там будь-хто, болгарин, грек, який приїжджає з Маріуполя у Львів чи в інше, він ж не приїжджає в Угорщину. Как в Угорщині так? Тут варіантів нема. Ти розмовляєш угорською мовою, чи тебе ніхто не розуміє. 90%. Це я перевіряв не один раз перебуваючи. Вони, падлюки, не знають ні англійської, ні якої мови. А німецькою? Ні, да, до більш старшого віку знали. Шнелі і Хендехок, ми говорили. Ну що за... А потім ти питаєш, що тебе в Фейсбуці банять. Всі шутки зразу про Другу світову. Звісно, тебе будуть банити, Олексій. І головного не сказав. Гітлер капут. А от це якраз вони говорити не будуть. Між прочим, країна, яка, до речі, жодної відповідальності нормальної таки не понесла і ніде нікого там. Напевно, Хорті втік, тому таке. Там здесь нікого не покарали, хоча угорці брали участь. Ні, покарали там, але слабенько було, потім був 56-й рік і там багато чого.
змінилося взагалі, так мовити, в історії Угорщини. Але ми не про історію так Угорщини, а про те, що люди приїжджають у Львів, будь-яку іншу частину, ну, з ними все одно, якщо вони не розмовляють українською, з ними будуть розмовляти російською мовою. Тому цей процес, він буде тривалий достатньо. Я думаю, що це, тим більше він ускладнився. В сучасному світі дуже все це тобто, з'являється з інформаційними технологіями нові можливості, так? Тобто ти можеш вивчити будь-яку мову, в принципі, не виходячи з дому. І в тебе величезна кількість можливостей для цього. А з іншого боку, ти можеш перебувати у самому центрі. Ну, то я бачив це просто власними очима, на прикладі росіян, українців, казахів, які живуть в Німеччині, в містах для репатріантів, так? Як вони скупують. Там можна прожити взагалі не те, що німецьке, взагалі жодної мови не знаючи, бо телебачення, інтернет, газети навіть там місцеві виходять, написи російською мовою, все і собі прекрасно, так би мовити, жити, існувати. І так само часто, ну, добре, давай так, от просто тема, яка мене хвилювала і хвилює. Чому дивились, і така популярність була в Україні слово пацана цього серіалу? Ні, чому-то я розумію. Але ти розумієш, що це от є відповідь. Це є відповідь. Величезна кількість людей в Україні, живучи, страждаючи і ненавидячи там Путіна, наприклад, так, вони все одно наслідково причини, зв'язок у них відсутній. І буде, можливо, відсутній і далі. Тобто вони не розуміють, що чим більше ти намагаєшся бути подібним до росіянина, тим більше ти шансів, щоб бути вбитим. Тому що вони саме цього і претендують. Вони хочуть, як це називається, тут взяти твою душу, тіло і так би мовити. І чим менше ти будеш схожий на росіянина, чим менше ти будеш взагалі подібний до їхньої, тим, ну, у них нема. От при всьому при тому, коли їх чуєш, як вони поляків там матюкають, німців, все інше, у них нема оцього зв'язку у росіян. Своїх так. Вони карають жорсткіше. Так, вони вважають нас своїми. І в принципі вони мають, ну, якщо ти дивишся під час війни, 2 роки вони тебе бомблять, вони ракети на тебе надсилають, так? І ти все одно тупо включаєш і дивишся російський серіал. Ну, я його теж дивився, мені було цікаво пропаганду російську, тому я його подивився від кожного. Ми професіонали, я від того не стану проросійським і так далі, але молодь, да, я думаю, що 40-річні та все дивились там з ностальгією про кінець 80-х. Я сумніваюсь. Я що-то не бачу тих людей, які хотіли би зараз повернутися в 90-ті роки. Ні, чи, знаєш, чи всі там у всіх все було прекрасно, ніхто коли під гапстоп не залітав? Ну, ні, ностальгія, я ностальгія це не значить, що ти хочеш повернутися, просто тоді був молодший, і тобі веселіше було і так далі. Ну чому? У мене по Радянському Союзу нема жодних ілюзій, ностальгії. Але я виріс в такій сім'ї, що в мене такі антисовітчики були, тому ти всі родичі, що важко там було. Я просто ненавидів Радянський Союз в генезі. Тобто, взагалі, навіть неправильно, скоріш за всього, мається на увазі, що занадто взагалі заперечував в принципі будь-які нормальні якості радянської системи, хоча я до сих пір так вважаю. Правильно ти робив це. Але, ти розумієш, що я був маргіналом і що був одинак, не дуже, скажімо так, поширене таке явище. У моїх однолітків взагалі такого не було, в принципі. Мало ли, що там було однолітків. Тому, це довгий процес, і проблема в тому, що держава практично повністю виключена з цього процесу, як була, так і залишає. При всіх там позитивних моментах, дубляж, закон про мову і так далі, держава, вона, а це вже переходимо на наступну тему, те, що другий серіал, який я подивився, «Новорічний Шкереберть». Що це таке? Це «Дім», телеканал замовив за 10 мільйонів, і потім не зрозумів, це серіал 10 мільйонів чи сценарій тільки. Ну, господи. А, 4 серії, я подивився всі 4 серії, значить, в чому оригінальність сюжету, я так не зрозумів, бо це повторюється буквально «День бабака» американський, ну тільки з українською специфікою, дуже дешево.
дуже примітивно і з дуже поганими акторами. І там найбільша зірка – це Ступка. Яке я ще раз переконався в тому, що, можливо, це його їздити п'яним за кермом – це його найкраща роль, яку він виконує, мабуть, на Оскар. Найкраща в «Ми з будущого», там, де він бандеровця грав такого карманного для російської пропаганди. Як так взагалі? Слухай, у нас, от, до речі, повертаючись до цієї теми, я пам'ятаю, який він був. Я спеціально його не подивився, от принципово не подивився, але я пам'ятаю, який він був популярний тут, в Україні. Ні, я кажу, цей фільм російський. «Ми з будущого»? Да, він був тут популярний, пам'ятаю це. Мені багато серед хто... кого? Серед багатьох кого? Серед українського населення твого люди. Хоча, в принципі, так, якщо згадати, що у нас люди сватають. Давай про інший серіал поговоримо. Я нещодавно буквально отак от дивився. Я забув, бо я не дивився його вживу. Але пам'ятаю, мої колеги, ми сказали, такий шикарний серіал, так класно зняв, так «Ліквідація». Господи. Про захоплення бандерівцями ледве не вступ, так би мовити, в Одесу, да, щоб там бандерівське підпілля. Як боровся з ним Машков, там... Машков. Зараз без, тут він був дико популярний в Україні. Це було, так, це я пам'ятаю. І що, ми це все проковчували, і абсолютно нормально, Але трохи, це було трохи... більше 10 років тому, йо-моє, про що ми зараз говоримо? От правда, це було більше... Це ті ж самі люди формують нашу державну політику, культурну політику. І чому, я от зроблю тобі, от просто кажу, що я не вірю, що в 40-мільйонній державі... Менше вже, 30. Ну добре, 30-мільйонній державі... Нема людей, які можуть написати нормальний сценарій, потім гроші там... Та є. Є, і нормальний актор, не вірю в це, але кумовство, тому що в цьому серіалі нова... Знаєш, хто там ще грає? Як ти думаєш? Ну, як в новорічному співає. Яна Кравець? Ні. А хто ж там? Ну, жінка чи чоловік з зіркою на голові. Куди без неї, без Сердючки? Це ж генотип українця, так для багатьох, в принципі, да? Це мужик, який передягається в бабу, одягає зірку і співає на весілля, обов'язково повинно звучати, так? І під нього треба танцювати. Це ж, реально, найбільш відомий культурний проєкт. І це абидлячення нашого населення свідомо відбувається 30 років, продовжують відбуватися. Я з тобою зараз сильно не погоджуся, от з якої точки зору. Дивись, з приводу ефективності. Тим не менше, останній фільм з Віркою Сердючкою з усім цієї кварталовської шобли, який мав вийти прямо перед війною великою, а вийшов зараз. Він повністю провалився в прокаті. Я навіть не знаю, про що ти говориш. Я забув, як він називається, я зараз подивлюся. Була тут Лена Чеченіна, вона б тобі сказала, вибач. Я бачу те, що різко виросла кількість все одно нормальних притомних українців. Я можу з тобою погоджуватися, що є все одно величезне болото, яке мовчить зараз. І яке може там якось пасивно отак от реагувати, от як ти кажеш слово пацана. Може бути. Тут я погоджуюсь. Але є от питомо українців стало, от якщо раніше ми говорили про 5-6%, зараз їх стало, мені здається, 20%. І це, до речі, відчувається по дуже багатьох показниках. Це відчувається по опитуваннях, по ставленню по багатьох моментах. І вибач, коли у нас реально мейнстрімними стають фільми типу там Антоніо Лукіча, там Люксембург і так далі. І вибач, я ж ходив на цей фільм, я бачив забиті зали. Це показник, знаєш? Це показник, звичайно, але це відбувається без... Без участі держави. Коли у нас Ткаченко був міністром, а тепер господин Карандєєв, який про життя, все життя сидів в Мінкульті. І це, понятне діло, що з такою структурою і з людьми, які куруються в офісі президента, нічого не поміняється. Яка у них культурна політика? Некультурна політика проста, їм кіно не треба. Їм треба серіали знімати. Навіть от з такої точки зору. От ці ваші фільми, це Алла Самойленко про це дуже добре, одна з найкрутіших кастинг-директора, і, до речі, мама одного з азовців відомих, розказувала. Ще от це ваше кіно, яке одні тільки дивляться. А кому треба? Треба, щоб народ смотрел. А зараз вони нову придумали мульку. Вони кажуть, он русські серіали знімають, а ми що? Ми ж теж повинні знімати свої, щоб ось це показати. Я не проти того, щоб знімались українські серіали, але... треба ж знімати якось не те, що я бачу, просто відверте. Я до чого? Я розумію чудово, що, як кажуть, people have it, так? І якщо наш президент зробив собі кар'єру на... Я подивився декілька серій «Слуги народу». І, чесно кажучи, ні з естетичною, ні з сценарною, я не розумію. Я розумію, чому людям це могло подобатись, так? Але зрозуміло, що там граються на...
Я, моє глибоке переконання, що люди мистецтва, люди, які несуть культуру в люди, так би мовити, так, вони повинні все ж таки усвідомлювати, яку важливу роботу вони роблять. І не опускатися до рівня самого тупого глядача, який прийде в кінотеатр, так? А все ж таки намагатися підтягувати інтелектуальний рівень вони так глядача. Вони так не розуміють, вони так не хочуть. Тому що тупа комедія, де я не бачив ці комедії, просто дивився трейлери. Скажи на весілля. Скажи на весілля. Ти знаєш, що це де темношкірий, я розумію, що весь жарт буде побудований на тому, що він не тої раси, так би мовити. Так, да, це тупий. Ж насправді ще й не їх історія. Це вони купили просто і типа отупілі, насправді французьку дуже прикольну комедію на цю тему. Там, де теж, типу, французьке село, тра-та-та-та, і донька із міста привозить, так би мовити, темношкіру жениха. Ну, слухай, і «Слуга народу», це зрозуміло, це з норвезького серіалу, блін. Ну, тобто це те, що в них немає ідей усіх, це зрозуміло. Нащо думати, якщо можна щось стибрить, слямзіть і взагалі, так би мовити. Це одна тусовка, яка між собою передає гроші з одної кишені в іншу. І вони, звичайно, нікого добровільно. От вони будуть нас і далі обідлячувати серіалами, фільмами. Ні, ну так а що ми можемо зробити? Ну тільки говорити, не дивитися. Ну да. На цьому і побудована впевненість, ну скажімо так, наших керівників політичних, на тому факті, що в більшості людей, в принципі, не тільки це в Україні, це в всьому світі, в принципі, ну от стабільність якась, так, щоб ну прямо не зовсім була, пробачте на слові, щоб був включений телевізор чи YouTube, щоб там показували щось таке легке, що не задумуєш, і це нормально, і це буде нормально сприйматися. Люди не хочуть добровільно, це доведений факт, на жаль, в усьому світі, що більшість людей не хоче думати. Вона починає думати тільки тоді, коли це питання виживання. Хоча ми зараз всі повинні думати і займатися постійно цим. І ми говоримо про соборність. Окей, давай піднімемось там від рівня якихось культурних смаків і так далі, до значення цієї історії. Ну, от, до речі, зустрічав багато таку ідею, що, як би сказати, ну, от соборність, що ми вкладаємо в це поняття. От, до речі, от що ти вкладаєш в поняття соборність? Давай так, окрім того, що там, типу, от, історичний факт, коли УНР з УНР підписали договір про злуку, от що для тебе соборність? Давай, це теж хороше питання. Як історика, як політтехнолога, як публіциста відомого. Красиве слово. І нічого більше. Слухай, ну це все умовно. Ну, можна пояснити, звичайно, взяти енциклопедію, пояснити соборність походження слова, що це означає і так далі. Чи є Україна соборна в якому розумінні? В етнічному розумінні? Ні, звичайно. Сьогодні, до речі, Зеленський підписав відповідний указ, який говорить про... Я, до речі, так і не зрозумів, чому в цьому указі про українські землі в Російській Федерації, так? Чому там нема зеленого клину? Я не можу зрозуміти. Це найбільш заселений взагалі регіон, так мовити, був українцями. Там були періоди, коли ледве не 50-60% населення було українського. Да й зараз там, коли когось бачиш вихідця з починаючи від цього з співака Мумітроля, як його, да, Лагутенка, да. І закінчуючи, там всі губернатори були з українським якимось прізвищем. А потім дивишся на якусь чергову рогатую тварь, яка приїхала сюди воювати. В складі якоїсь Владивостокської піхоти або якусь там мразь з стратегічного бомбардувальника з українським прізвищем. І ти думаєш, знаєш, самі більші тварі виростають з тих, хто типу етнічний українець, як вони кажуть. Ні, знаєш? Ну це зрозуміло. Слухай, ну вони живуть, вони ж не відрізняються ні кольором обличчя, нічим від росіян не відрізняються. Вони вчаться в тих школах. Та господи, в мене дуже рідкісне прізвище. В принципі, всі носії мого прізвища, мої так чи інакше родичі. Угу. І в мене є от російський родич, молодий хлопець, який сам зі мною захотів років 5-6 подружити. А потім я побачив, що він служить російський. І ти розумієш, ну, людина виросла в вона. Ага. От в цьому та й проблема величезна. Слухай, ну давай так. Я пам'ятаю, коли 50-60%
жителів України незалежною нічим не відрізнялися від того піхотинця, як ти сказав, з Владивостока з українським прізвищем. Я пам'ятаю регіони цілі, які взагалі просто не розуміли, як це. Був Радянський Союз, велика держава, тут бамс, якась Україна. Недолуга, незрозуміла і так далі. Тому це питання часу. Було б бажання, були б ресурси, так би мовити, так? Це все можна нагадати. Хто вони були? Хто вони такі, їхню історію, як вони туди потрапили. Це все можна сформувати, це все не... Тобто указ правильний? Указ правильний, просто я не бачу, там вже не сказано, що саме робити треба, ти розумієш? Російська пропаганда, звичайно, це вже рознесла як спробу претендувати на російські території і так далі, але це найменше повинно нас цікавити, звичайно, так? Але, ну, я розумію, що Зеленський виходив не з цього, да, я розумію, чудово, але якщо б я був би радником Зеленського, я б, звичайно, розпад Росії може відбутися і не відбутися. Може відбутися через 5 років, може через 10 років, може через 15 років, так? А в нас вже з 2024 року є певна бумажка юридична, затверджена. Якщо дійсно Росія почне розпадатись, то принаймні якийсь... Захист України. Так, слухай. Проти русських, для того, щоб, як там у Сталіна любили писати, коли вони, пам'ятаєш, коли вони в Польщу заходили, для предотвращення всякого роду неожиданностей. Як-то там так, таке формулювання, от я досі не читаю, думаю, твою дивізію, тільки тоді могло таке з'явитися, настільки вже цинічні. Ну, словом, слухай, ну, зрозуміло, що треба щось, якийсь указ видавати на день злуки, другий рік війни, будемо про це говорити, зрозуміло. Хоча зрозуміло, що закон про множинне громадянство, він... 4 роки лежить в Верховній Раді, внесений президентом України в грудні 2019 року. Після цього 4 роки він лежав без всякого руху в Верховній Раді. Ну, а тут прийшлось, розумієш, надо ж якби показати, що ух, День Соборності. Ну, я, чесно кажучи, не бачу, в чому тут соборність. Я ніколи не виступав проти закону про множинне громадянство. Я вважаю... Ми країна, яка своїм прикладом довела, що це ні на що не впливає. У нас було заборонено друге громадянство. Ми боялися, що завжди був цей, да, так, ідея, що не можна проти подвійного громадянства, щоб росіяни не понароздавали там паспорти. У нас нічого цього не було, це не завадило їм захопити Крим, захопити Донбас і потім ще й продовжувати далі війну. Це абсолютно ніяким чином не вплинуло. Я вже не кажу, що кожен поважаючий в цій країні себе бізнесмен, якого більше там 10 мільйонів доларів, практично 100% мають якісь ще паспорти, це абсолютно зрозуміло. І тому зробити це, а от з точки зору, скільки, яка величезна кількість українців от через це за кордоном. От так, це я кажу про навіть не про тих, що зараз, а, ну, наприклад, у мене є. Тобто у мене, я кажу, в нас є, в нашому світі є відомі голівудські актори українського походження, які займають про українську, але ми, про яких ми практично не знаємо, у них зв'язку-то ніякого нема. А так, вручили громадянство українське, да, там все нормально. Можливо, я за те, щоб Воїну Грецький. Він же сказав в цьому геніальному фільмі Володимира Мули Юкі про те, що він це вважає українцем. Давайте Воїну Грецький, найвідоміший хокеїст всіх часів. Не тримай український паспорт. А? Ну, це не він, здається, сказав в документальному фільмі. Це його батько чи він хто? Він сказав в фільмі. Я цей фільм прекрасно дивився. У мене Володимир в ефірі був 3 дні тому, він книжку презентував зараз. Ні, класний. Це, до речі, настільки класний. Да. Я б дивився в кінотеатрі, до речі. Я теж. І небагато там, про твої питання, дуже небагато людей було. Тут на превеликий жаль. Ну, я на слово Юкі, звісно, реагую по-своєму, мені завжди цікаво. Але, ну, можемо знімати документальні фільми, як виявилось, знімати навіть не ржачні комедії, які тупі, які забуваєш ще секунду, які, так, Люксембург, так мовити, можна зробити, просто треба давати. Ну, слухай, якщо ти нікуди не всунешся і
квартал там, квартал там, там вона, там я це вона, не хочу на них третє, десяте, четверте, п'яте. Знаєш, що ми витрачаємо час от на те, щоб обговорювати, ну, це, знаєш, це як, ну, ми прекрасно розуміємо, поки при владі буде Володимир Зеленський, буде лишатися. Ну, крапка, що тут обговорювати? Це страшний мінус. Я цього не казав, я цього не підтверджую. Так, так, а будь ласка. Ну, це ж очевидно. Запам'ятайте. В смислі, що поки при владі Володимир Зеленський у кварталі 95 будуть прекрасні стосунки з державою в плані отримання державних будь-яких замовлень? Ти ж натякаєш на якийсь зв'язок між прибуванням нашого президента Зеленського і успіхами 95-го кварталу? Ні, ви що? Та ні. Боронь Боже, який тут ні, все зв'язок. Так, він порвав з 95-го кварталу. Вони просто геніальні дуже. Вони настільки геніальні, що ну, не може Україна без них знаходитись, чорт в принципі. От правда, я не хочу просто вже... Добре, давай наступне. Я забув, як називається, є якісь ліки від блювоти, але вибач, я забув назву, тому я... Був такий напій в 90-х роках. Блювота, так. Блювота, я теж пам'ятаю, сидиш, пишеш уроки, блювота з телевізора, ти такий, чого? Я пам'ятаю цю рекламу, я теж вже старий, Олексій. Ладно, повертаючись до те, що нас об'єднує, роз'єднує, от знову ж таки, дуже важливе питання, ну тому що для мене соборність – це єдність. От я питав тебе, що для тебе соборність, для мене це єдність. От я поставив би саме таке слово, тобто це про єдність, про те, ти що часто є. Часто використовуєш це слово, чи ну, соборність? Ні, не дуже, але ну єдність. От для мене це слово єдине, тобто єдина нація, яку пов'язує багато речей, я не кажу гомогенна обов'язково, але єдина, яку щось об'єднує, і оця єдність, оце і є те, що називається словом соборність. Ну для мене оце так означає, знаєш, це як тісто, яке всіх зліплює. Ну, я тебе розумію, я тебе, в принципі, з тобою погоджуюсь, просто не вважаю. Ну, да, у нас політична нація, вона формується. Не сформована досі, ти вважаєш? Я думаю, що ні. Війна її остаточно повинна сформувати. Бо у нас постійно щось роз'єднує. У нас в нашому цьому формулі українця, так? У нас постійно закладено величезна кількість роз'єднаних там моментів, так? І, на жаль, ну тому що ми не пройшли певні етапи свого розвитку нормального, так? І, на жаль, саме війна стала, коли ми розуміємо, що просто це повинен розуміти, і це факт, що розмовляєш ти російською, українською мовою, угорською мовою, що, не знаю, любиш ти там Бандера, не любиш, там, ну, дивишся ти квартал, не дивишся квартал, так? Є країна, в якої мета тебе знищити в будь-якому разі, так чи інакше знищити. І якщо це не стане об'єднавчим моментом для формування нашої нації, так, політичної, тоді я вже не знаю, просто тоді я не знаю, от що далі. Я сподіваюся, що все ж таки це такий заключний момент, який може розтягнутися ще там. Для мене соборність, єдність України визначиться одразу після закінчення війни на перших виборах. От пройдуть перші президентські парламентські вибори, я по гаслах, по гравцях, які будуть приймати участь, і по результату я зможу зрозуміти, дійсно, вже все, закінчився процес, чи він ще продовжується, і можливо, він пішов в негативну сторону. Що значить негативну сторону? Ну, негативну сторону, що, слухай, тільки 2 роки війни. Так. В нас вже мільйони людей живуть за кордоном. І що? І ще велика кількість людей хоче звідси вийти, так? І вони... А багато хто навпаки хоче повернутися, повір. Таких теж вистачає. Їх все одно навіть зараз понад 60% згідно останніх опитувань будемо сподіватися, що це правда. Це не мої слова, це європейці от випустили опитування. 64% тих людей, які зараз за кордоном українці, вони хочуть повернутися до України. Я від своїх знайомих, у мене друзів безліч, які там в Ізраїлі, в Америці, я це чую від них 30 років. А, ні, ну, що вони хочуть дуже повернутися, просто мріють. Ну, кожен день еміграція. Він хоче повернутися. Олексій, це інша еміграція. Слухай, я кажу про тих, хто зараз виїжджав. Давай так, от коли це треба завжди, ти віриш в соціологічне опитування людей, які знаходяться за кордоном в стані стресу, що одні в стані стресу, що вони ніколи не воз'єднаються їхні сім'ї, інші, тому що вони бояться сюди повернутися, бо вони вважають, що їх одразу кинуть під Авдіївку, так? Третє там, що нема грошей просто, і ти кажеш, що їх нормально опитувати, да вони знаходять в постійному стресі. Взагалі, міграція перші 3 роки – це постійний стрес. Ну, постійне перебування і залежності від адаптування до цього стресу. Так ось, якщо ми хочемо, щоб вони всі там перетворилися в бомжів,
то звичайно, що вони будуть мріяти, як, але якщо в них буде у кожного успішної людини, яка на Заході знайде себе, так? Так, ти розумієш, що вона, що ну, я розумію, що так не буде. Оці, які нам найбільше, там, можливо, потрібні були б Україні, так? Шанси їхнього повернення, ну, скажімо так, не дуже великі. Коли уряд цілими днями думає над тим, що де ще забрати гроші, і де б ще перекрутити кисень бізнесу і так далі, то ну, нащо? Ну, я скажу, після війни, типа, після того, як вона закінчиться. Так от, я скажу тобі, оце буде вирішально. Якщо прийдуть ті ж самі гниди, і це і буде видно, що нічого не помінялося в свідомості людей, і вони знову обирають корупціонерів, падлюк, тварі і так далі. А це я зрозумію, бо я політтехнолог, і сподіваюся, буду приймати в цьому участь. Ну. Як завжди, да? Олексій, приведені до влади падлюки корупціонерів, да? Ну, дякую, так що ти це визнав. Так от. Не я це сказав, як так каже от, Олексій. Так от, якщо... Слухай. Та я жартую. Це не нічого, ще клунства тут нема. Це нормальна, звичайна робота. Не витрачай часу. Людина я приходить, згоден. Ні, я кажу, людина приходить на виборчу дільницю і повинна сама, не за неї, ні пропаганда, ні реклама, нема такого. Люди самі обирають, вони їм подобається жити в лайні. Mm. Просто подобається. Ну, я б сказав так, що подобається жити в лайні. Багато хто не голови і не розуміє до кінця, що вони роблять. Та все вони, все кожне. Одні, знаєш, такий соціальний егоїзм. В мене життя гівняне, так хай у наступних поколінь да, ну, буде гівняним. Ти вважаєш, що це реально історія, яка визначала десь колись ті голосування людей? Люди, я сам їх бачу, я займався цим. Ну, цим. Скільки? Коли я поясню, коли я в селах українських поясню, якого в 90% голосувати за комуністів. Що? Колхози хочете, щоб повернення було? Що ви хочете? Від чого голосуєте за комуністів? Голосували, а ви там в місті, що краще нас розбираєтесь. У нас все було чудово. Ви все, блін, прийшли тут, де він бандити, позабирали землю і так далі. Пішли ви на хочемо знов комуністів. Ну, то вже стара історія. Ні, так це було. Так слухай, нас відкинули ці голосування, відкинули в нашому розвитку років на 15-20. Це правда. І тому я ще раз кажу, якщо нас, і при тому тут не треба, ти неправильні слова використовуєш, найрозумнішати треба, а дорослішати. І це залежить не від віку твого власного, так? Щоб ти інфантильною падлюкою перестав бути, грубо кажучи, так? Що постійно це сприймати життя як що, ну це найлюбніше, від нас нічого не залежить. Та залежить все, все залежить, це показує війна. Якщо ти крадеш на цьому, на одежі для військових, так, це реально, блин, це твоя дія конкретно, так? Чи ти йдеш воювати добровільно, без тебе не виловили десь на якомусь там тролейбусі одеському, так? І це кожен може зробити. І це ти впливаєш, в тому числі, на перебіг війни. Ну, якщо вірити словами Зеленського, який сказав вчора, я не розумію, я взагалі перестаю розуміти всі ці заяви, що нам не потрібно 500 тисяч мобілізованих, mm-hmm. так? Тут я, чесно кажучи, перестаю розуміти, а що тоді нам треба? Mm-hmm. Ну, тобто, що нам потрібно? Тобто, ті люди, які мали таке нещастя чи щастя потрапити в окопи в перші дні війни, вони що, там будуть вічно сидіти? Поки їх, ну, реально, так? Ну, тобто, ну повинна ж бути, тобто, але Зеленський чудовий спеціаліст по мас-медіа і по масовій психології. Він чудово подобається. Це заява для інфантильного суспільства. Не хвилюйся, малече, угу. Ніхто тебе не потягне. В тебе є дорослі, які тобі скажуть, коли треба боятися, всратися і так далі, так? Не треба готуватися до війни, бо це народ може, ну як це так, от ти сидиш там, п'єш, тільки відсвяткував новорічні ці свята, і тут тобі кажуть, через місяць війна, готуйся, да? Ні, не треба, нащо нервувати. Що війна буде довгою, ну це така, знаєш, типу, розмова, і довгою, і недовгою, тобто немає тут просто такого дорослого розмови. Українці, війна може бути і дуже довгою, і не дуже довгою, так? Воювати можуть всі чи не всі. Життя краще не буде. Це 100%, так?
гроші на зброю, на все в нас є, але треба 100-200 людей просто тупо посадити в в'язницю і прибрати ці схеми, так? І в нас грошей буде достатньо, просто достатньо. Ми вивозимо мільйонами збіжжя, і в нас працює все. А коли дивишся на ці цифри, що нам цього не вистачає, того не вистачає, і одночасно ми чуємо постійно корупційні скандали. Скільки, яка кількість в Одесі, здається, вже забув, але лікар, який видавав справки, там мова йшла про 3 тисячі виданих. Ну, ти уяви собі, да? Він там брав дуже по-божески, по 1500. Ти уяви собі, яка це сума просто виходить, так? Да, і це в усьому так. Нещасному Гринкеві, що не пощастило, я розумію, що занадто вже, ну, якщо б він дійсно збіг за кордон, це такий була просто плювок в наші правоохоронні органи, що вже, не дивлячись вже на занесені гроші, мабуть, і на все інше, прийшлося їм йти на такий крок, як його, правда, це слова, коли читаєш, на кордоні. Людину показують одягти труси. В трусах, да, в трусах. Його, здається, затримали, да? Тобто він же кидався в тису, зняв себе весь одяг. В Одесі, одяг, причому, да. В тису, да? В Одесі. Ну, в Одесі. Може він в Туреччину плити так, хотів, я ж не знаю. Ти розумієш, що головне заголовок, так? Краси заголовок, що він не відповідає дійсності, це нікого не турбує. Фотки, чувак стоїть в трусах, в достатньо недешевій приміщення. Квартирі. Да, тобто, ну, видно. І це називається на кордоні. Ти такі дивишся, думаєш, на яких кретінов це просто спрямовано? Ну, як кретінов? На яких? На більшість населення, повір мені. Тим не менше, Олексію, знаєш, як би там не було, я ти, тобі... коли знаєш, коли я якось зіткнувся, коли була Каховська? Трагедія Каховського ГЕС підірвала? Да. 6 червня. Господи, це минулий рік чи позаминулий? У 23-му році, так. 23-му, минулий рік, так. Коли це відбулося, з'явилася величезна кількість фотографій. Так. З рятуванням тварин і все. А, я купа таке фейків, люблю. Да. І я, да не купа, 99%. Всі ті, хто... Ну, я просто взяв Google фотопрограму, так? Ну, що сам поставив фотографію, мені хтось сказав, що це фейк. Взагалі ледве не В'єтнам. Я подивився дійсно. І так ось, 99 всіх фотографій. Це люди, відомі блогери, журналісти, політики. І я написав декільком людям, реакція була, ну, що воно вже розійшлося, що там, кому це хвилює. От і все. Людям подобається, люди не хочуть взагалі. Це я так само з Гринкевича. От ти дуже любиш, от я теж якби люблю, але це вже надто крупні мазки. Вибач, от ті історії з Каховської ГЕС, там ще я тобі на пальцях поясню, чому так сталося. Банально, тому що дійсно фотографій було дуже мало. Бо, вибач, Лівобережжя, понятно, чому фотографій не було. А з Правобережжя теж, якби не сильно журналістів туди спочатку пускали, а потім ти не сильно сфоткаєш. А ілюструвати треба? Люди згадають Google, о, нам треба про собачок там врятувати в Херсоні. Перша ж фотографія ляп і все, і ніхто не перевіряв. Не тому, що вони такі тупі, а тому, що ну треба ілюструвати, а фоток нема. От така от такий утилітарний підхід. А не тільки тому, що люди просто ну, тупі. Ну, ти уявляєш собі в Ізраїлі в жовтні місяці, коли Хамас зайшов. Це ж інша там... історія, Олексій. Та при чому це інша? Я не розумію, в чому інша історія? Так само подія. Ну, от звісно, яка ти фотографії світ... візьмеш, якщо туди доступ. Ну, не треба, значить, брати фоток. Що, придумувати тоді треба? Ну так, да, загинула людина і ставлять твою чи мою фотографію. Чудовий просто не приклад. Не підказують телеграм по мийкам банку. Ні, я вважаю. Слухай, я як людина, яка страждає від фейсу, тому що я реально витрачаю безліч свого часу тим, що перевіряю. Я настільки став вже, в мене хвороба стала, від, що є страх фейків, так? Що я реально, люди вже всі розмістили, а це важливо дуже бути оперативним. Да? У мене телеграм-канал, ютуб-канал. Я поки перевірю всі факти, вже це перестає бути новиною, да, нікого це не цікавить. Це серйозна проблема, це серйозна проблема. Ми живемо, розумієш, на Заході є хоч якісь інструментарії для того, щоб боротися з фейками і пояснювати. Угу. Для цього існують традиційні засоби, розвинуті традиційні засоби масової інформації. А коли в нас телемарафон сам поширює фейки? Ну просто, от просто, да? Ми ж не один раз на цьому його підловлювали. Так. Тут про що мова йде? Про що може бути мова йти? А це ж, я вважаю, що шлях, це, так мовити, дуже непрофесійний підхід взагалі до роботи з масовою аудиторією. І повертаючись, знову ж таки, ми ж почали взагалі про соборність, про єдність. Зеленський відчуває, що подобається населенню, тому зробить такі заяви і тримає свій рейтинг, так?
Але це... Вбиє нашу країну. Але це потенційно може дуже погано. І це ми бачимо зараз, от те, що буквально зараз ми проходимо цей етап депресії національної. Так? Бо на початку 2023 року у нас нам штучно абсолютно, не підтверджено, абсолютно незрозумілою метою, нам закладували райдужні перспективи контрнаступу, відбиття Криму і так далі. Так? І абсолютно логічно, що на якомусь етапі, коли це не стало реальністю, да, почалась депресія, жорстка депресія людей. Люди вже починають вірити в те, що, в принципі, ще рік назад вони не повірили. Працювати з депресивним населенням і ПСО російському набагато простіше. І люди... Але це провал державної політики. Тому що оцю межу між пропагандою під час війни і нормальним інформуванням населення, ну, то мені здається, що все ж таки треба розуміти, що ми живемо в реаліях 21-го століття, і у людей безліч альтернативних джерел отримання інформації, і що абсолютно природньо, що рейтинг постійно падає у єдиного телемарафона, люди перестають просто вірити. Бо я це постійно чую. Тобто ми перестаємо бути єдними. Твій так, діагноз. Так. Це працює проти нашої єдності. Працює. Ми по-різному бачимо, що таке кінець перемоги. Це теж доводять соціологічні опитування. Хто за мирні переговори. І залежить від регіонів. Не згоден. Все одно десь до 3/4 населення вважає, що кордони 1991 року – це єдиний варіант закінчення війни. Останнє опитування всіх фактично соціологічних контор, там, які там провладні, непровладні, пофіг, до 70% все одно кордон 91-го року. Що це? І по всіх регіонах приблизно однаково. Ну, на Сході, може, трошечки менше. Ну і що? Ну, це говорить про те, що мені на YouTube, в телеграм-каналах пишуть тільки виключно ці 3-4%, які так не вважають. От і все. Що можу тоді сказати? Я не вірю нашій соціології. Я не вірю, людям навіть не вірю. Ти розумієш? Просто не вірю. Люди знаходяться, ну це я це слухаю, я це бачу постійно, що... Ми ж, як то мовити, перебуваємо в дуже складний час, особливо старше покоління, воно, як і пам'ятає Радянський Союз, і вони чудово, вони дуже чітко, і це видно по територіям, які окуповані, як вони реагують на росіян і так далі, вони чітко розуміють державний тренд. Да? Зараз не модно казати, якщо ти скажеш, що ти проти кордонів 91-го року, думає людина, так? То може щось неприємності якісь виникнути в неї. Ти розумієш? Треба бути, от є загальний державний напрямок, так? Перемога кордону 91-го року і так далі. Ну, так це далі. Правильно з іншого боку? Да, це правильно, я ж нічого не кажу про це. Просто людей під час війни, як мінімум в країні, в якій чоловік з 20 до 60 років не може виїхати з цієї країни, так? Тобто є певні обмеження, так? Ну є, звичайно. Є і серйозні обмеження, так? В щирість цих відповідей я не до кінця вірю. Просто. Це моя точка зору, я абсолютно тому ти готовий сперечатися на цю тему, але повірити в те, що і раніше було важко, особливо, що треба розуміти, що це телефонні опитування. Телефонні опитування я не завжди... Я що це телефонні опитування. Ну, більшість тих соціологічних, які я знаю, вийшли за останні півтора роки, були телефонні опитування, так. Вони взагалі, вони і в нашій практиці довоєнної, вони вважалися менш об'єктивними, ніж, звичайно, це анонімне. Да, тому що людина, якщо ти телефонуєш на телефон, вже знає точно, що ти знаєш її номер її телефона. І анонімність пропадає. Ну, типу того, так. Да. Ну, окей, дякую тобі в будь-якому разі за думку, це важливо. Так що, так, да, друзі, День Соборності, який, звичайно, дуже важливий, треба розуміти, що нам ще треба цю єдність зберігати. Це дуже важливо, тільки не на словах, а на ділі. А це вже залежить не тільки від однієї сторони цього процесу. Давайте я так досить отак от заковиристо скажу. Олексій Голобуцький, відомий український політтехнолог, публіцист, історик, ну і тепер ще і ютубер, так що можете підписуватися на його ютуб-канал. Дякую вам за увагу, до зустрічі.